Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 25 червня орієнтовно склали. Особового складу близько 34 тисячі 700 осіб ліквідовано. Танків 1 тисяча 511, бойових броньованих машин 3 тисячі 645, артилерійських систем 764. Реактивних систем залпового вогню 241, засоби ППО 99, літаків 217, гелікоптерів 184, автомобільної техніки та автоцистерн 2560, кораблі та катери 14, бо оперативно-тактичного рівня 626, крилаті ракети 137, спеціальна техніка 60. А найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Курахівському напрямку. Дані уточнюються: віримо в збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!